У Радянському Союзі таких школярів називали піонерами. Тепер вони – лугарі та лідери. Займаються у центрах «Патріот», «Волонтер», еколого-натуралістичному та медіа-центрі. Обираючи напрямок за вподобанням, діти отримують змогу розвивати таланти, вести активне та веселе життя. Ми вже на протяжении многих лет виробили дійсні і результативні форми роботи. І ви всі з ними знайомі. Готовили і регулярно проводили розвивально-ігрові програми, профілактичні мероприятия. Навчальний рік, що минає, став для Радуги багатим на події. Школярі взяли участь у 23 міських, 24 обласних і двох всеукраїнських заходах. Враженнями діляться охоче. Кружки, які я посещаю, це «Лідерство – залог успіху» і «Рудіт». Я приймала участь в інтелектуальному конкурсі «Дебати». І як головний спікер і командир своєї команди ми побіділи на зональному турі в місті Антрацит і поїхав в область. Теж зайняли перше місце, де мене відмітили як лучшого спікера області. В цьому році запам'яталося абсолютно все, всі наші тренінги, тому що цей рік був останнім. Запам'яталася також акція «Від серця до серця», яка проводилася саме в «Красному лучі». Ми приймали дуже багато містів Луганської області, здружилися, знову-таки, все одно нові знайомства, нові справи хороші. Звітували про досягнення керівники центрів «Радуги» і лідери-активісти. Протягом року вони провели 3 школи юних журналістів і 4 лідерів, десятки занять центрів. Отримані знання випускники планують використовувати у подальшому житті. А на пам'ять і в подяку отримали численні грамоти. Нагородили також окремі школи та педагогів. І разом ухвалили рішення – визнати спільну роботу протягом року хорошою. Ірина Куйбідата, Ігор Мухін. Новини телекомпанії «Луч».